Відновлення живлення в країні триває довше. Докладніше про це поговоримо з Кирилом Тимошенком, заступником керівника Офісу Президента. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Отже, одразу до останніх новин розкажіть, яка енергетична ситуація в Україні зараз? Фактично на зараз усю ніч працювали як енергетики, так і обласні військові адміністрації. Усі разом, можна сказати, працювали над тим, щоб заживити області. Заживлення областей відбулося, фактично електрика подана до всіх областей України. Це найголовніше. Перше, що було заживлено, звісно, це об'єкти критичної інфраструктури, водоканали і інші об'єкти критичної інфраструктури. Це було зроблено. Зараз йде вже наступний етап. Ми заживлюємо, звісно, побутових споживачів, людей. На зараз, з того, що ми можемо робити от, з наявних потужностей в енергосистемі, це по декілька годин давати електрику побутовим споживачам, тобто громадянам. Окрім цього, і вчора, і сьогодні у нас проходили координаційні наради з електроенергозачільниками областей, усіх обласних центрів, міст, мерами міста, також з Міністерством енергетики, Міністерством економіки, службою ДСНС. Нами розгорнута система пунктів незламності. Нагадаю, це пункти, де люди можуть підключитися до генератора, прийти в цей пункт незламності, отримати електрику, підзарядити свої мобільні пристрої. В багатьох з них розгорнута мережа інтернету за рахунок старлінків або іншим способом. Плюс до того, там є тепло, можна випити гарячий чай або каву і зігрітися, звісно. На зараз, на ситуацію на зараз, по країні розгорнуто 4 тисячі пунктів незламності. Нагадаю, що ми обіцяли їх розгортати з 24-ї години відсутності електроживлення в містах, але нам це вдалося зробити фактично за 5-7 годин розгорнути основну сітку 90% пунктів незламності. Всі інші там залишилось у нас ще розгорнути трошки більше 100 пунктів. Ми над цим працюємо, будемо їх дорозгортати, а також додатково довозити ще нові запаси води, їжі, теплих речей і всього необхідного до цих пунктів, тому що воно також закінчується, тому що люди звертаються. В деяких містах взагалі вже почалися черги до пунктів незламності, і зараз ми збільшимо в таких містах їх кількість. Чула, що поліцейські вони пускають до себе підзарядитися, тому що українці вони єдині в своїй боротьбі. Але хотіла уточнити, що робиться, аби був все ж таки хоч якийсь мобільний.